Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и встречаемся с самыми, на наш взгляд, интересными людьми. И особенно приятно, когда в этой студии, ну, так часто довольно бывает, но все-таки этого человека еще тут не было, находятся наши земляки, беженцы, или как называют, вынужденные переселенцы из Крыма. Одна из них, из самых активных таких людей, это Наталья Лютикова. Она у меня сегодня в гостях. Салям алейкум. Привет. Ну, давай сразу начнем с Крыма. И, собственно говоря, и будем говорить про Крым, потому что сколько лет ты уже не дома? Ну, 8-й год, получается, будет 8 лет уже вот этим летом. 8 лет. Так. И ни разу ти не возвращалась? Одного разу, через рік після того, як ми виїхали з Криму, ми поїхали до мами на день народження. Але недовго там пробули. Мені ФСБ вручили попередження о 2-й ночі про те, що що вони хочуть зі мною поговорити прямо в цей час. 2 часа ночі? Так. Оскільки це було тільки початок, коли починали так затримувати більш-менш активно, скажімо так, а там працювали колишні наші там знайомі і так далі, то Хто був СБУшником і став ФСБ? Так, да? так, так. І у мене завжди був нормальний авторитет на півострові, я все ж таки там людина була відома. І дали 2 години покинути територію Кримського півострова. І ми з 3 дітьми за ці 2 години втікали. Причому тоді моя середня дитина, донька, їй було 11, сказала цю фразу, яка мене тоді так дуже сильно запам'яталася, про те, що і тепер я розумію, що відчували кримські татари в 44-му році. Да, очень похоже. Угу. И ночь, и 2 часа на сборы, даже меньше давали. Это еще у них считается гуманизмом. Так. Це було пов'язано з тим, що я на той момент вже займалася активно волонтерською діяльністю, допомагала пораненим в шпиталі, а також ми допомагали по мірі можливості батальйону Крим тоді, ІСА АКФ, коли і командував їм. І це була публічна інформація, і просто якісь добрі люди написали донесення на мене. А предупредили частным порядком какие-то знакомые, просто что ты бежала, да? Так, які працювали в ФСБ на той момент. Ага, то есть предатели, но все-таки они тебя предупредили. Грех Так. на душу, решили такое Так. не врать. А иначе ты сейчас сидела бы. Так. Ты была абсолютно уверена в этом. Я в этом уверена, тому що ми після того вже перевіряли неодноразово через різні джерела, що там по мені. По мені вже 4 статті, тому мені не можна їздити в Крим. То есть такая серьезная такая террористка-то, да, екстремістка? Слухай, там була така смішна ситуація, насправді, якщо це можна взагалі про цього сміятися. Ми коли приїхали в той період в Крим, поїхали відвідати старих друзів в Севастополь. І я каву пила з подругою на Нахімовській площі. І от один з епізодів, який у них був записаний в цій справі, я бачила, мені показали цю справу, це перевірити мене на предмет, що я закладала в той момент вибуховий пристрій на Нахімовській площі. Ну, знаешь, после того, как десятки крымских татар, уже больше сотни, намного больше сотни, посажены без всякой пули, без всякого кусочка пороха, посажены как террористы, просто так, потому что захотел сделать, что ничего удивительного нет, и ты бы спокойно відправився по етапу бы. Так, я це дуже добре розумію, і дійсно кожне затримання кримських татар та інших людей в Криму для мене це просто реально як особистий біль, і от усвідомлення того, що там майже 300 дітей зараз без батьків, мені як матері просто це неможливо з цим жити спокійно, це реально великий біль, і хочеться щось робити, і звісно, що мені просто дуже страшно і боляче дивитися, що фактично та нічого не робиться такого реально ефективного. Обмін заторможен вже 2 роки. Не обмін не робиться, не заяв достатньо не лунає. Вони завжди такі формалізовані заяви там від представників держави нашої, від якихось наших там партнерів. Так, про це говорять, але це вже такою майже буденністю стало. Нема нічого такого, щоб цей процес, щоб закручувати, грубо кажучи, Росії за ці ты не видишь усиления санкций, не видишь, все как бы в таком ровненько идет, как будто ничего не происходит. Так. А уже действительно более 300 детей при живых отцах их не видят.
И, знаешь, это все познается в сравнении. Вот, с одной стороны, мы не можем поехать в Крым, там, увидеть там родственников, могилы наши, посетить там наших предков и так далее. Ну, а с другой стороны, думаешь, тебе черт еще повезло, потому что есть люди, которых отцы, мужья, братья уехали в русскую тюрьму, куда черт знает, как они мечтали там оказаться в Сибирь какую-нибудь, или куда-то уехали на 19 лет, на 14 лет. И действительно, как ты говоришь, а что делать? Вот, давай немножко вернемся. Я все-таки хочу, чтобы эта программа была в какой-то степени и твоим личным портретом, чтобы тебя больше знали вообще в целом в Украине, так как ты давно уже живешь, ты под Киевом живешь, да? Так. Вот, и начнем с того, чем ты занималась в Крыму, и чем ты занимаешься сейчас, вот с 8-й год уже оккупации и войны. Ну, в Криму я працювала банкіром. Я 20 років відпрацювала в Укрсоцбанку, фактично з 18 років. Звичайна кар'єра банкірська була. Останні 7 років до окупації я фактично займала топ-посади. То есть жизнь удалась? Ну, все було нормально, да. Я не планувала нікуди виїжджати, я нормально заробляла. Ну, тобто, все було хорошо. Мала 3 дітей, вже народила на той момент. І, власне, коли почалася окупація, я була в декретній відпустці з меншою дитиною і не планувала вже до банкірства повертатися. Я вважала, що себе реалізувала і хотіла викладати, насправді, фінансові дисципліни. Мені завжди це дуже подобалося. Але, ну, так от, коли все це сталося, ну, ще почався Майдан, я вже розуміла, що це будуть якісь дуже страшні зміни. Коли я була 26 лютого під Верховною Радою Криму, я розуміла, що відбувається, що там було, ну, тобто своїми очами бачила. І, по-моєму, того ж дня я сказала чоловіку, що буде заходити Росія, і ми будемо уїжджати, будемо їхати. Хоча ми ніколи цього раніше не планували. Чому? Тому що неможливо було усвідомити, прийняти і допустити, щоб мої діти, які до цього були українцями, жили і знали Крим таким, яким вони його знали. Я розуміла, що з 1 вересня їх будуть вчити, що вони росіяни. Хоча, звісно, була надія, що зможе відбитися там Україна. Ну, ми знаємо, чим все закінчилось. Коли я виїхала перші 2 роки, я займалась, ну, я одразу пішла в шпиталь військовий. Ну, ми фінансово намагались допомагати. Ми оселилися під Києвом в селі Гора. Це біля Борисполя, дуже близько. Намагалися фінансово, ті, які у нас були можливості, все, що від сімейного бюджету залишалося, віддавати на допомогу армії та пораненим. Тоді ще Притула Сергій, ну, вже був активно займався, я пам'ятаю, я до нього возила на Новий канал тоді якісь допомоги. І майже одразу потрапила в шпиталь, і фактично 2-2,5 роки я провела в відділенні гнійної хірургії Київського військового шпиталя, допомагаючи, доглядаючи і, ну, скажімо так, ну, була волонтером для наших с 3 хлопців. детьми, расскажи. Ну, виходить, що старші вчилися, менші тоді було тільки 2 роки. Ну, от, няню знайшли, була няня, вранці залишилась няня, я поїхала, наробила млинців, там, ну, все як треба, і поїхала. Ти знаєш, мій чоловік, він інвалід війни, але тої, абхазької ще. І коли ми вже почали зустрічатися, тобто він вже був після поранення, і він мені завжди говорив, що найбільше в шпиталях, ну тоді в госпіталі, йому не вистачало саме спілкування. Тобто ти відданий сам собі. Він каже, лікарі – це добре, але розуміння того, що є інший світ, ну, є, і життя продовжується. Це цього правда. не вистачало. Я коли ходжу до шпиталю к друзям, Так. ветеранам. І я з цією місією спочатку ходила, ну і, ну от якби поки була потреба в активному волонтерстві, я цьому віддавалася. Пізніше стало зрозуміло, що вже, ну, і держава більш-менш на рельси стала відновлюватися в плані військової медицини. І у мене був такий вже, ну, якщо можна сказати, передоз. Тобто дуже багато було хлопців, якими я опікувалася, і у мене вже моральних сил. Ну, це важко, ну, це все одно важко. Їх всіх
вже там когось виписували, хтось продовжував реабілітацію. Ми продовжували спілкуватися з багатьма, продовжуємо зараз спілкуватися, підтримувати відносини з їх сім'ями, ну, з їх волі. Але стало зрозуміло, що треба вже рухатись далі. І ми з моїми подругами по волонтерству заснували бренд жіночого одягу, в який я ввійшла просто як інвестор, тому що, ну, я все ж таки банкір, мені більш такі великі масштаби бізнесу. Вибач, я мені дуже соромно, але я не знав про це. Не знав цього? Ні. Да, ми Показали створили... хоч раз би, що ви ще Добре, виробляєте. створили Жіночий одяг. жіночий одяг, да, ЗЛО духмяна майстерня одягу. Дівчата ним займаються. Я теж підтримую по мірі можливості, але я б тоді занурилася більше в громадську діяльність. В тому селі, де я живу, у нас така дуже потужна, ну, громадськість виявилася. Намагалася там контролювати місцеву владу і так далі, але постійно я і долучалася до різних акцій, пов'язаних з Кримом. Але це був такий період, можливо, розгубленості і пошуку себе, бо я думала, що вже повернуся, що вже має закінчитися війна, має перемога настати. Але стало зрозуміло, що це все надовго. А я хто? Не знаю хто. І це теж був такий довгий період самоусвідомлення. І в якийсь певний момент я зрозуміла, що я хочу робити все, що завгодно для Криму. І тоді минулого року ми з Ісмаїлом Рамазановим організовували автопробіг на День депортації, автопробіг пам'яті. Тому що мені хотілося робити щось, що буде нагадувати про Крим, щось, що буде тримати цю тему в топі. Тому будь-які там заходи, акції чи якісь все, що робиться на користь цієї цілі, все, що говорить про Крим. Тому коли мене запросили з АТР, безумовно, я прийшла, тому що коли ми говоримо про Крим, тим більше є можливість, щоб нас почули наші земляки, а АТР дивляться в Криму найбільше. Всі мої друзі дивляться в Криму АТР. Звісно, що я не могла не прийти, щоб показати, що для нас це важливо, що ми не опустимо руки і будемо цим займатися. Зараз я координую проєкт, який називається «Окупація очима підлітків», який почався з звичайного шкільного проєкту в школі моїй доньці. Його придумав вчитель як шкільний маленький проєкт. Але коли я на своїй сторінці написала і попросила відгукнутися молодь з Криму, які були підлітками в 2014 році, стикнулися з окупацією, будучи там, коли їм було 11, 12, 14 років, розказати свої історії, то цей проєкт став всеукраїнським, тому що мені написало дуже багато людей, більше 50 заявок, і це і Крим, і Донбас, і Луганщина. Тобто людей болить. Болить, дуже болить. Навіть дітей, які там, може, тоді не розуміли до кінця. Вони не розуміли, але у них були, це ж підлітки, у них гормони, у них непорозуміння з батьками, звичайна історія для підлітків. І тут щось стається, що вириває їх з їх звичного кола. І інколи їм це зрозуміло, інколи їм це було незрозуміло. І тепер їм по 20-22 роки. І ми з цими молодими людьми зустрічаємося і записуємо їх історії. Скажи, будь ласка, вони інші за звичайних українських дітей? І чим відрізняються? Так, вони переважно інші. Вони відрізняються дуже гострим самоусвідомленням себе українцями. Цікавість цього проєкту в тому, що питання задаю не я. Питання задають підлітки, яким сьогодні 15. Київські підлітки. Оцим нашим героям. Тобто історії розповідає молодь, які по 20. Але питання їм задають і записують ці інтерв'ю діти, яким сьогодні 15. Тобто сьогоднішні підлітки намагаються розібратися і задають свої, те, що їм болить, питання для їх віку. Про те, а що ж відбувалося, як ти бачив цю окупацію своїми очима. І це дуже цікавий вийшов такий досвід, тому що оці, які 15-річні підлітки, зараз теж нас там запрошують і на радіо, де ми розповідаємо про свій проєкт, і для них результатом цього проєкту стало дуже гостре відчуття власної ідентифікації
саме громадянином України. І вони про це самі говорять, тобто я їх навіть не підштовхую до цього, тому що оця втрата, насильницька втрата своєї батьківщини малої, це, ну от, мабуть, такий досвід, який чітко окреслює вже твої контури, хто ти. Ну, понятно. То есть, когда потеря происходит у человека, Да. даже у ребенка, да, он острее чувствует, и, наверное, и твоим детям дико там слышать какие-нибудь там, типа там вот полуватные дети, которые говорят, а нам все равно, там, маме, папе все равно, там, ну, в Россию ездим или что-то, наверное, твои дети, ну, их это бьет, как больно это все смотреть, кому-то Да. все равно. А ты часто сталкивалась с равнодушием? Вот с чем ты чаще сталкивалась в Киеве, на материковой Украине? Ну, в том смысле, что ты житель Крыма, беженец из Крыма, которых называют вынужденными переселенцами. Вот больше сочувствия, понимания или больше непонимания и равнодушия? Більше підтримки, Ну, однозначно, я більше тоже так думаю, підтримки. да, у меня тоже Однозначно. такое. Байдужість буває на не байдужість, буває несприйняття на побутовому рівні. Оце, от, знаєш, було в ці передвиборчий період, коли ти там громадський активіст, чого ти висовуєшся, типа їдь в свій Крим. Ну це дуже рідко буває. Але буквально на минулому тижні, от День Києва був, я їхала в вишиванці, їду за кермом, і мене зупинили, така цікава історія, дуже зупинили поліцейські, тому що у мене червоні номери. У мене поміняли машину і ще не повісили номери. Ну, Чому? Бо я зареєстрована в Криму, і у мене мають бути кримські номери. А це не так просто вписатися в 10 днів. І ми чекаємо там з Херсона, вже от завтра їдемо ставити кримські номери. А мене переконували, постав собі київські. Я кажу, ні, це принципово, вони мають бути кримські. Оце ж мене зупиняють поліцейські, кажуть, чого у вас номери-то червоні. Я пояснюю, кажу, що от нас запросили, ми поїдемо, поставимо кримські, але це не моя провина. У держави не організований процес. Хоча я, як зареєстрована, громадянка України зареєстрована в Криму, за законом маю мати. І тому що Крим – це Україна. І мені говорить молодий поліцейський, а мені все одно, Україна це чи ні. Знаєш, може ти пам'ятаєш його номер чи що? Чи щось про Я нього? записала це на відео. Я хочу, щоб ти цілеспрямовано відправила це, ну, наприклад, Зоряну Шкіряку. Я просто впевнений, що він цього терпіти не стала не буде. цього оприлюднювати з одної причини. У нас була довга розмова, він довів мене фактично до істерики, бо він наполягав на своєму, що він не зобов'язаний, він вне політики, він не зобов'язаний мені говорити, що таке Крим. Довго була розмова. Врешті-решт, його напарник просто реально виявилася людина нормальна, він мене заспокоював всіляко і казав, я вас підтримую і так далі. І після того молода людина це підійшла, і він мені сказав, згідно статті Конституції України, Крим є неподільне. Ну, тобто він це сказав і так недовольний відійшов. І я сказала, я не буду це викладати на загал, саме це відео, хоча там є його ім'я і прізвище, я його, ну, якби вимагала від нього, щоб він мені представився і так далі. Але я думаю, що, ну, я відчуваю, через те, що я це пообіцяла, внутрішнє я все одно відчуваю таке внутрішнє такі люди не можуть працювати в національній поліції. Так не має бути, і треба, щоб за своїм особистим складом все ж таки керівництво провело роботу. Так не може бути. Я впевнений, що якщо це відео навіть не публічно побачить, я обіцяю, просто сам перешлю, наприклад, Крищенка Андрій, там, замкерівника національної поліції, то висновки будуть зроблені. Я просто обіцяю допомогти, якщо що, просто Ну, тобто, така відправити. байдужість, вона мене довела до істерики. От реально, я не вмію плакати, для мене дуже складно вивести мене за межі. Я відплакала все в 14-му під час Майдану. І після того мені це проблема. Але от ця історія мене дуже сильно прям... Ну, давай скажем нашим зрителям, тем более находящимся в оккупации, что на самом деле отношение и к крымским татарам, и к другим вынужденным переселенцам из Крыма в целом хорошее. Хорошее. И в целом я не видел никаких проблем ни в каких организациях. Все идут навстречу, никто не вымогает денег. Только узнают, что это крымский татарин, тут же сменяются в лице и говорят, чем еще помочь. Ну, то есть это совсем другое. Всі наші діти, учасники проєкту, всі наші герої, ми вже більше 30 записали історій, всі вони говорять про те, що коли вони вирішували виїхати, їх лякали там. Лякали і бандерівцями, і то з тобою, і це, і всі ці історії про мальчика в трусиках. І всіх їх
був шок, коли вони приїжджали, і їх дуже класно приймали. Особливо діти, особливо молодь. Ну, в принципі, всі його добре сприймали. Тобто поодинокі бувають випадки якогось там хейту чи щось, але це от дійсно якийсь такий особистісний фактор тої людини, яка це собі дозволяє. Глобально дуже хорошо нас приймають, це правда. Скажи, пожалуйста, кто твои друзья, оставшиеся в Крыму? Почему они остались? Почему они не переезжают? Вот, и как ты с ними контакты поддерживаешь? У мене майже не залишилося друзів в Криму з тих, з ким я спілкувалася до 14 років. Одноклассников там, Ні, однокашников? однокласників взагалі не залишилось, вони всі ватні виявилися. Ну, мої колишні колеги теж мені складно з ними підтримувати відносини, ну, бо вони Це все по банку, прийняли, да, по банку. Да. Хоча ну, через мене тисячі людей за роки моєї роботи пройшли. Є, з якими ми не дуже часто можемо переписуватися, це ті, які чекають повернення України, їх не так багато, на жаль. І для мене це була найбільша дивина. Як ми жили і працювали в одних умовах, дивилися одне і те ж саме інтернет, телебачення, новини, говорили про одне і те саме. Під один гімн ставали. Так, і як так сталося, що от у мене така позиція, а у людей, які теж мають там по 2 освіти, і вони чомусь, ну, для мене це освіту дивина. тут нічого не вирішує, я знаю Так, там я це людей розумію. навіть з французькою Але освітою, але ватний. на сьогодні мої друзі в Криму – це переважно мої нові друзі, з якими я познайомилася після виїзду через свою позицію. Ми вже, і вони сюди виїжджають, тут ми вже зустрічалися, роздружилися. Ну, тобто, от, я набуті вже після окупації, коли вже чітко окреслена моя позиція, і ми з ними співпадаємо. Мені дуже складно, майже неможливо спілкуватися з людьми іншої позиції. Я не можу пробачити, тому що я це сприймаю як сприяння цим. То ці 13, я цьому поліцейському говорила, ці 13 тисяч, ти розумієш, що через таких, як ти, загиблих на Сході? Ти розумієш, що ці кримські татари, які сидять зараз в тюрмах, яких катують, і діти, які залишилися без батьків, що це сприяли їм такі люди, яка різниця? І мені дуже складно, я не можу це пробачити, не можу. Ты, наверное, знаешь крымское сообщество здесь, в Киеве. Ну, так. Оно разное тоже. Так. И попадались ли тебе люди, которые, ну, скажем так, выехали оттуда, но совершенно не прикладывают никаких усилий, и, в общем, жизнь удалась. Это как, то есть для кого-то оккупация стала горем, да, там, ну, переломанной жизнью и так далее, для кого-то каким-то, может быть, да, и карьерным, и финансовым даже, каким-то скачком, ну, то есть когда бы еще человек перебрался в столицу, а тут так получилось. И есть такие люди, которые, ну, равнодушны или, скажем так, ну, цинично делают карьеру, в том числе и на оккупации. Ну, Лиза Богуцкая. Я, честно говоря, про нее не думал. Я вообще не хочу о ней говорить. Это, ну, наиболее, скажем, лицемерная история из всех, которые я знаю. Ну, серед людей мого кола спілкування, щось мені так в голову, переважно, всі, кого я знаю, їм всім болить. Всі хочуть, щоб Україна повернулася. А кого більше у твоєму оточенні? Кримли чи україномовних, чи російськомовних? Я думаю, однаково. Я думаю, однаково. И украинцы, и Крым. Мне очень сложно оценить количество людей, выехавших из Крыма. Оно, тем более я там и не жил. Я знаю только того, кого я лично знаю. А ты можешь оценить, вот видно в Киеве, насколько много здесь стало, насколько больше людей з Криму? Ну, ти розумієш, це складно аналізувати, тому що так чи інакше все одно ми ж притягуємося через якісь спільні події, і через, тобто моя позиція, вона активна, і я буваю. І звісно, що через це я знайомлюся з людьми активними. Я думаю, от якщо зареєстровано десь там 30-40 тисяч, то з них, я думаю, тільки половина проживає тут. Все решта, я думаю, все ж таки люди з довідкою переселенця, які їздять в Крим і сюди приїжджають, і живуть і там на 2 доми, але або залишаються в Криму. Мені здається, що десь 15-20 тисяч – це реально ті, хто виїхав з Криму. В Києві? Ні, не в Києві, це все взагалом по Україні. Думаєш, більше? Значно я не знаю, мені складно сказати. Я можу сказати тільки через те, що ті, хто там залишилися, це для мене люди-герої реально. Тому що жити в тому режимі, і от для мене кримські татари – це взагалі історія, це просто суцільний біль. Тому що розуміти те,
Як 60 років прагнути повернення, це, знаєш, з молоком матері буквально передавати це своїм дітям, прагнення повернутися на батьківщину, повернутися з таким, ну, з такою важкою працею відбудувати якесь нове життя і знову мати цей, ну, знову це, ну, тоді взагалі вибору не було в 44-му році. А тепер у тебе є вибір, да? Або ти залишаєшся, живеш от під цим катом, або ти виїжджаєш і знову горюєш за своєю батьківщиною. Ну, це ж страшно. Это же страшно все. Страшно, что детям И то приходится страшно, ходить и в эти то школы страшно, жуткие с да. Путиным, с портретом. Страшно, когда там девочка в детском саду говорит, я не буду учить это стихотворение про Россию, а потом ее отца вызывают в ФСБ, потому что воспитательница доложила начальнице детского сада, начальница детского сада в спецслужбу. Ты понимаешь, что люди живут. Страшно, когда люди приезжают из Крыма и говорят тут шепотом. Вот когда только приезжают, Да. я говорю, что ты шепотом? Ты говоришь, так Да. на Андреевском спуске где-нибудь. Так раз человек стрепенулся, говорит, ой, да, мы же в Да. свободной Украине. Понимаешь, Це это все є, входит це, уже... це дуже страшно. Я не уявляю, що доводиться цим сім'ям і кримських татар, і українців, які залишилися, але ну, вони сподіваються на те, Ну, на знаешь, но деокупацію. уезжать всем тоже Як їм нельзя. жити? Вот, Не вот это можна. молчаливое даже сопротивление, просто наше наличие там. Это, то есть их цель была бы достигнута, если все уехали. Понимаешь? Они Да, бы сказали, ну да. вот все, кто хотел уехать в Украину, все уехали, а вот тут остались только наши, вот все, Крым, Я Россия, про це і все. говорю. І тому от, таким, як ми, да, ну, от я себе вважаю, виходить, що я більш ну, якби злякалася, да, тобто інстинкт самозбереження спрацював. Да, я виїхала, бо я ну, розуміла. Але раз ми виїхали, наш голос має бути їх голосом. Конечно, конечно. Мы должны за них Ми это маємо делать все. постійно цю тему піднімати і не давати їй Я никогда не обвиняю людей, которые замолчать. там остались, если они не сотрудничают с коллаборантами, да? Однозначно. Не являются коллаборантами. Так. Вот потому что это тоже мечта русская. Такая гибридная политика. Вот в такие клещи зажать наш народ и тех украинцев, для которых Украина — это не пустой звук. А скажи, пожалуйста, я не услышал из твоих уст слово «крымчанка». Ты не любишь это слово? Я не люблю, я тебе сразу говорю. Я могу объяснить, Знаєш, почему. мабуть, я його перестала говорити Мгм, десь я заметила декілька це, да. років 2-3 назад, саме через те, що воно мені якесь русічне таке. Да, оно прям вот оно какой-то, знаешь, Я- тамбовчанкой как-то Да, мене отдаёт, навіть да. якось поправили. Я ну, якісь дописи писала в Фейсбуці і назвала кримці. Да? Там, типу, я не знала, як узагальнити от всіх, хто з Криму виїхав. Ну, ці переселенці, ці біженці, ми кримці. Да? Мене поправили, типу, ні, кримцями можна називати кримських татар. Ну, формально так. Да, Кримці, я це да, зрозуміла. формально так. Ну, до речі, Да. у нас є сімейна легенда, що є у нас в роду кримська татарка, прабабця моя, навіть є її фотографія збереглася Як кінця звати? 19-го року. Гуля її звали. Ну, я не знаю, яке повне ім'я, насправді документів немає. Є фотографія, і це сімейна історія, там кохання там дуже Принесла б я великого. хоч подивився би. А вона в Бахчисараї у тітці, і в мене нема доступу до нього. Але моя бабуня, вона ну, останні роки життя дуже довго працювала в Ханському палаці. Тому Ким? гідом, екскурсоводом. І тому моє М. дитинство великою мірою пройшло в Ханському палаці. А. А її кращу подругу звали Айше. Їй дивом вдалося в 70-ті роки виїхати з Узбекистану і все ж таки поселитися в Ну, це диво, Бахчисараї. справжнє диво. Це було, диво. да. І я знала історію, виходить, ну, правдиво. І я Мгм. бачила на складах Ханського те, що не можна було виставляти в радянські часи, ті експозиції, приховані побуту кримських татар, там ще періоду Кримського ханства. Їх забороняли виставляти. Да, їх забороняли. Тоді ж ліжко Катерини стояло. І я це все пам'ятаю як дитина. Я завжди ходила з бабушкою. Тобто ми ходили з бабусею, і тобто Чуфуткале і Ханський – це моє Это дитинство. значит, что они как раз после оккупации первое, что там сделали, по-моему, это поставили кровать Екатерины. Вот это самый жуткий. Знову поставили? Да, сейчас уже не знаю, но там была выставка, посвященная ей и ее Жуть любовникам. Ну, то есть это просто жуткий трэш. Жуть. Это превратить столицу европейского государства, Ханский дворец, руководителя этого государства, превратить в музей спальни, прости меня, Господи. Ну, это вот в этом вся их ментальность, да?
Но еще хотел, знаешь, что спросить? Да, надо все-таки придумать что-нибудь Да, якось. для Крыма, потому что крымчане, это вот действительно, знаешь, для меня крымчанин, вот я ж туда тоже постоянно не жил, но все время приезжал. Вот эти хамовитые люди в основном, которые живут в чужих домах, которые косо смотрят на татар, Мгм. которые ругаются постоянно. Это вообще худший сорт, наверное, людей, которых я встречал в жизни, хотя сам вырос в Тамбове, там тоже, в общем, такие достаточно жесткие отношения. Но мне кажется, крымчане вот эти были хуже всех, потому что, ну, вспомню их, когда, собственно, переселяли, 44 год, и переселяли из южных областей России Так. в разгар, так сказать, можно сказать, посевной кампании. Ну и кого отправят? Самого плохого Мгм. комбайнера, самого плохого тракториста. Он надоел этому председателю уже вот здесь, вот просто, в условиях войны тем более. Тут определенный, конечно, сорт людей. А у вас давно семья в Крыму живет? Ну, якраз мого тата, діда, Мгм. виходить, в 54-му році. Мгм. Татові було 2 роки. Це теж така історія. Ну, майже те, що ти розказав, але трохи з іншим Не, я нахилом. не верю, что у тебя родственники были такие. Дід тата мого, тобто мій прадід, Мгм. він був професором Мгм. фізики. Він викладав колись в Санкт-Петербурзі, але під час війни Другої світової вони були в окупації, і вони залишилися в Новочеркаську Мгм. тоді, на той момент. Мгм. Это Ростовская область, по-моему. Да. Мгм. І вони жили в якихось бараках страшних, їм не було куди повертатися. І тоді от Крим вже ніяк не могли підняти після депортації дуже довго, тобто Пустые дома стояли, да. десятиліття нічого не виходить. Да. Мгм. І діда тоді запросили в Бахчисарай піднімати школу директором школи і давали житло. І вони приїхали в 54-му році, і їх оселили Дом в крымских татар? покинутій. Да, будинку потом- кримських а татар на декілька років. І вони розповідали, що вже минуло 10 років, да, як виселили кримських татар, але наскільки там все було продумано, побудовано, це мені вже тато розповідав, що ну, там оці холодна кімната, щоб ну, зберігати продукти. Да, Ну, да, це ж да, які да, часи. да. Як сад був грамотно посаджений. І декілька років вони жили. І, ну, для мене це сімейна історія, вона така, яка є. Да. І можливо, це теж якийсь такий мій. Ну, я не хочу говорити тягар. Да? Це ця історія, але ми ж можемо різні висновки. І Ну да, це от. мені дає якусь відповідальність. Человек я может відчуваю. попасть в любую историю, абсолютно в любую. Вопрос в том, как он в ней себя поведет и какие действительно он выводы сделает. К сожалению, большинство людей, которые оказались в чужих домах, они хозяев этих домов априори воспринимали как врага, которого в идеале бы не было. Сколько раз мы слышали, уезжайте в свой Узбекистан, всех бы вас тут передавить там тракторами, Так. и так далее, и так далее. Ну, что просто когда хозяин перед тобой, это вот ты могла рефлексировать, а другие просто говорили, уберите их с глаз, вы Я тут не пам'ятаю было. все, Да. що говорили, коли поверталися кримські татари. Помнишь, це да, ж все это? звичайно, Ну, это же я все ужас, це это пам'ятаю. Я был ж жила в расизм цьому настоящий, суспільстві. расизм настоящий, апартеид. Що вони вас заріжуть тільки гострим ножем, не треба з ними дружити. Ну, мені таке говорили фактично. Якісь там люди. А ты дружила сразу с крымским татарами? Да, ну я пам'ятаю навіть першого хлопчика, як звали, хто до нас в клас прийшов. Я в 8 класі вчилася. Рустем Карасанов, я от пам'ятаю його. У мене, мабуть, от через бабусю була ця історія. Хоча я розумію, що незнання історії, оце викорінення, те, що Росія робить, те, що Москва продовжує робити. Тобто люди якби знали, можливо, більше була частка таких, як я, які відносилися до цього як до історичної пропаганда була справедливості. така, що... Да, але люди не знали, і ти не можеш їм достукатися. Хто тобі повірить? Да? А ты знаешь, что даже вот в 2000-е годы уже Украина, казалось бы, безвозвратно независимая страна, да? Центральные телеканалы киевские и даже некоторые журналисты, которых я знаю, но они не понимали тогда ничего, мы потом разговаривали, они делали сюжеты про страшных крымских татар, которые захватывают земли, которые нарушают законы, которые перекрывают дороги, как будто они от праздности там этим занимаются, да, и было с той точки зрения, что вот они плохие преступники, плохие, а не с той точки зрения, что эти люди попали в такую ситуацию, когда им надо помочь. Знаєш, я думаю, дуже сильно у нас тоді ми схибили, коли обрали Кравчука, а не Чорновола. Ну, всі говорять, що це було нереально. Я только і сегодня так про это далі. думал.
все было бы по-другому. Це було б ну він був великий друг кримських татар. Це щиро, правда. І я розумію, що абсолютно інша була би тактика і стратегія Ничего бы не розвитку. было, и Крым русским не ушел бы сейчас. Однозначно, не было бы цих угод с оккупации, Черноморским да. То флотом. есть, смотри, все я було б недавно інакше. вспоминал, и вот это можно бесконечно смотреть, его выступление в Верховной Раде, Так. в 93-й, что ли, 93-й рік да? це був, Третий, да. Да, де він про Крим говорить. Вот, где он говорит про Крым, да, и ты понимаешь, что вот, как он, если бы просто было так, как он сказал, крымско-татарская автономия, ставку делаем на крымский народ, не на Россию, флот убрать, ну и все остальные из этого вытекающие последствия. Тогда это можно было сделать, тогда бы Россия войну не начала. Понимаешь, она была к этому не готова. А потом уже у них было все утрачено. Вместо этого создали автономную русскую республику. Крымских татар, значит, везде задвигали, где только могли. И в армии, и в полиции, и в прокуратуре, и во власти, и везде. Русские братья и так далее. Потом эти договоры про флот. Ну вот он и флот. Да? Да, я думаю, тоді ми дуже сильно, Україна, не зріла була, не готова, пропаганда, Москва ж не зупинялася, вона ж і ці 8 років не зупиняється. Ми ж думаємо, що ж нам так важко це? Тому що, окрім внутрішніх політичних нюансів, дуже велика з Москви, і багато грошей виділяється. Я на горжусь, цю я горжусь, пропаганду. конечно, тем, что крымские татары, наверное, процентов примерно 100 проголосовали за Черновола тогда. Так. Потому что он был нам известен, он был другом Мустафы Аверджемилева, диссидентом таким, настоящим человеком. Это, конечно, вот говорят, роль личности в истории, она огромная. Если бы плодом какого-нибудь тогда консенсуса стало его президентство, все было бы по-другому. Но, наверное, иначе быть не могло, потому что действительно не готово было общество воспринимать не крымских татар как часть Украины, как коренной народ Украины, и не готово было воспринимать русских как угрозу. Тогда же все дружили, Советский Союз развалился, вот все прекрасно, ничего не повторится уже, все хорошо. І от тобі, пожалуйста. Це дійсно роки втрачених можливостей. Це найбільше не люблю втрачені можливості. Бо я розумію, що ми просто забираємо у своїх дітей. Нет, знаешь, есть один в Вселенной невосполнимый ресурс – это время. Так. Все остальное можно переделать, перестроить, купить, продать и так далее. Но время ты не купишь и не продашь. Я знаю, що Крим все одно повернеться. І от я зараз згадала, нещодавно дивилася інтерв'ю з одним військовим правого сектора, з Дмитром Коцюбайло. І його питають, ти 8-й рік воюєш, чому ти продовжуєш це робити? Він каже, я не можу сидіти вдома і залишати своїм дітям можливість воювати за мене. І от я розумію про те, що Крим, він все одно повернеться. Я в цьому абсолютно не сумніваюся. Кримські татари будуть мати свою автономію. Я в цьому переконана. Але якщо сидіти, нічого не робити, це відбудеться невідомо коли. Але якщо продовжувати за це боротися, піднімати тему Крима, то, можливо, буде шанс, що мої діти це побачать. Може, я побачу. Знаешь, самый дурацкий вопрос, который я иногда слышу, сколько нам ждать возвращения Крыма? Я говорю, ждать сколько угодно можно. Вот ждать вы можете сколько угодно. Что значит ждать? И вот сейчас будем говорить об августе, о крымской платформе, которую предложил президент, за что нельзя не сказать, что это правильно абсолютно, и что надо было вообще в 2014 году это делать все. Много упущенных возможностей, в том числе и Петром Алексеевичем упущен, причем сам он говорил, и сам же этого не сделал в итоге. Я в прошлое не кидаю камней никаких, я думаю о будущем. Есть какой-то шанс активизировать тему Крыма, чем-то еще, кроме постоянных сообщений о репрессиях в Крыму? Історія з Кримською платформою, хоча теж її багато хто хейтить з моїх знайомих, з моїх однодумців, але я вважаю, що це правильно. Нет, я могу тоже придираться к деталям, говорить, что там стратегия неполная. Те, що вже рік на всіх майданчиках міжнародних піднімається ця тема, це безумовно правильно. Я це тільки підтримую. Мені дуже подобається, як Еміне Джапарова просуває цю тему, наскільки вона постійно, системно намагається залучити якомога більше політиків світового рівня. Це її фронт там, да. Це її фронт, і я пишаюся реально. Я
от від неї я точно не очікую ніякої зради. Я просто відчуваю, що вона робить все, що вона може робити для того, щоб ця платформа не стала втраченими Нормальная, да. можливостями. І що питання? Что можно делать еще? Що ще можна робити? Слухай, санкції треба хоча б, тобто у нас же реально абсолютно не все враховано. Треба все одно наполягати на санкціях, треба переривати зв'язки там, де вони є. Є купа підприємств, які там поміняли букви і працюють в Криму. Слушай, відомих. полно, да. И вот тоже к крымской платформе как-то надо подходить с осознанием того, что мы хотя бы это знаем и не скрываем. Куча иностранных компаний, кого-нибудь метро там и так далее. Ну, Почему наше правительство не скажет, значит так, либо вы там работаете, либо у вас тут замки висят на ваших торговых центрах. Да. Ну все. Повне придушення, Да. повна ізоляція. Тільки так. Окупант йому має бути дуже тяжко нести цей тягар. От, до речі, про воду. Знаєш, я ще згадала цей момент. Я от багато думала, все ж таки, ми ж постійно піднімаємо тему про те, а чи нападуть, чи не нападуть, щоб віджати воду. І чим більше я дивлюсь за їх діями, тим більше переконую, що їм вигідно, я маю на увазі окупантам і Москві, їм вигідно, що води немає в Криму. Тому що це такий інструмент, знаєш, воно тут затихло, а тут, коли їм треба, вони починають там цю тему, Україна така сякая і так далі. Тобто оцей гуманітарний піднімати квиток. Коли їм не вигідно, тобто вони не очікують якихось там повстань, тобто настільки залякане населення, і оці репресії проти кримських татар, і українців в Криму, це ж якраз, мені здається, їх найперша мета, яку вони досягають, це залякування і примус, щоб люди сиділи там собі під плінтусом і нічого иначе не тебя робили. посадят, и все. Да. Да, і тому вони не бояться там ніяких голодних чи водних бунтів. Їм нема чого боятися. Їм, якщо це вода навіть піде, вони взагалі не піде ні в жодному разі. Я особисто до цього зроблю все, що від цього залежить, щоб вона туди не пішла. Просто вода – це ще один зв'язок. Да? Там, так само, як і економічні зв'язки. Коли от зараз з Білорусією піднялося питання, да, що ми там не торгуємо з Білорусією, абсолютно справедливо почали знову лунати питання. А що ж ми так само... з Кримом хоча б, да, там з Росією і з Кримом. Чому наші підприємства дозволяють працювати собі в Криму? Ты знаешь, той что же у нас епіцентр. эпицентр. У нас Да. завод, который производит ильменит, на котором работает Титан, крымский фирташевский завод, из украинского порта выходит судно, идет в турецкий порт, где перегружается на другой зашкваренный уже российский какой-то там сухогруз и везут. А это стратегическое сырье. Это титан, который используется в авиастроении, например. И вот эти самолеты, которые гипотетически могут, как начать бомбить Киев, в их составе будет вот этот, я не помню, Запорожская, что ли, область, или какая, Житомирская, не помню, вот просто вот этот завод. В Житомирской области. Да, Житомирская область, да. Вот мы как бы поднимаем российскую авиацию, отлично, что... И вот как с этим идти на крымскую платформу? Мы должны сами все связи, всех наказать, кто занимается экономическим сотрудничеством с оккупированными территориями, всех максимально... Я вообще, даже если честно, я не очень понимаю, зачем Украине нужны дипломатические отношения с Россией. Вот в Грузии нет отношений дипломатических уже, сколько, 13 лет. Ну и что? Что-то изменилось в их жизни? Что-то ухудшилось? Смысл? Вот в чем? Я так розумію, що це чисто про консульську мова йде, да? Підтримка, консульські діла. Ми своїх не бросаємо громадянам, які там знаходяться, потрібно там. Є про це мова, я просто не знаю. С одной стороны, да, с другой стороны, грузины передали функцию консулов просто, по-моему, в Швейцарии, это такая практика, и ничего, и, к сожалению, там русских и меньше-то не стало, только больше стало в Грузии, они еще больше туда ездят, никому это не мешает, но хотя вот недавно там вообще был позор. Это как если все равно в Украину приехал пропагандист Познер со всеми своими тассами, со всеми этими сволочами, и они в кризис
в карантин, устроили пьянку в Тбилиси, их оттуда выгоняли, Да, там я читала нашли про це. активисты, дно, конечно, просто дно. Ну, Вот. правда в тому, що нам дійсно треба бути чіткими і принциповими для Последовательными, себе да. в першу чергу. Тому що як ти можеш вимагати від міжнародної спільноти, їх інституцій, там санкцій, посилення і так далі, якщо ти сам фактично Не где-то соблюдаешь эти десь санкции. тут поміж. Да? От тут я жорстко відробив, а тут я вже Я тебе больше скажу, если бы не думаю. блокада Крыма в 2015 году, мы еще непонятно в какой реальности вообще бы жили, потому что год война идет, уже 1,5 года, когда блокада началась 20 сентября 2015 года. И за эти 1,5 года войны сотни фур с контрабандой, ты понимаешь? И все в ус не дуют, и нормально всем. И вот это было, по сути дела, такой народный протест абсолютно снизу, вот от простых людей. Организовались и заставили правительство прекратить это. А иначе мы бы, не знаю, мы бы уже, как-то Рифат Чубаров назвал это торговлей на крови. В момент репрессий, все. А мы туда мороженку отправляем, понимаешь, из Львова. Ну, так, Ну так. как вообще это в голове не укладывается? И то это все народ сделал своими силами. Так. Ну, що ще на Кримську платформу? Ну, однозначно, тобто тільки санкції на даний момент працюють. І я ж вже на початку казала, що мене обурює те, що наші люди, громадяни України, сидять в катівнях Москви, а у нас якась дуже беззуба реакція. Я считаю, что единственный способ – это брать тут преступников, коллаборантов. Надо смотреть, что на самом деле нужно. Нам нужен закон о коллаборантах. Так. И они не в Верховной Раде должны заседать. Вот этот с русским паспортом в Верховной Раде, он не присягу должен там давать. Он должен давать показания в тюрьме. И должен быть четко, 100%. вот это должно быть, извините за цинизм, но это должно быть четко работать как фабрика. Вот они захватывают крымских татар, там 10 человек. 10 человек предателей, работающих на Россию, просто попадают в тюрьмы. И этот список вот так. Вы взяли, вот он. Я уверен, что тут полно всяких есть таких полуподпольных людей, которые как-то связаны с Россией любыми интересами. И вот СБУ, ну, наверное, любая спецслужба, она на то и существует, чтобы не всегда даже публичными методами, но процесс должен двигаться. Ну, слушай, 2 года нет обменов. Вот будет 2 года, вот ну, когда он был, 19-й год, да, перед Новым Да, годом был. в 19-м Все, році. и после этого все. И слава богу, тех освободили, кого успели, но сейчас там понахватали. У них-то ресурс-то огромный, а мы такие, знаешь, такие возражаем озабоченность. Ну, ребят, Ну, так, так не разговаривают с русскими. І як сторона конфлікту ми якось беззубо виглядаємо. Пам'ятаю ті історії, коли там затримували на КПВВ у нас там судді колишніх, податківців і так далі. Да. І потім вони якимось чином знову поверталися в Крим. Да? Тобто ти їх затримав, Слушай, тут коллаборанты в Киеве. тихо, нишком, ніде про це інформацію швидко все замулили, і все. І ми потім дізнаємося, що вони там. Їх імена мають бути розкручені більше, ніж той же И Сенцов і их Балов. надо делать популярными. Так, так. Про них надо снимать Поднимать сюжеты, им. сажать в тюрьму их и поднимать их цену публичную и менять. Так. А мне вот, например, тот самый Медведчук, мне он тут на черта не сдался. И под домашним арестом, под таким арестом. Мне все равно. Мне не все равно, что предатель Украины, откровенный агент врага, живет, дышит, имеет собственность и так далее, когда ты лишилась всего, да, а он тут же... И, слушай, ну на этого товарища, наверное, можно поменять кого-то. И, наверное, даже не кого-то, а всех на всех сделать. Вот так еще поднабрать к нему еще кого-то. Я думаю, що так. Тут головне не вийти на себе, тому що, розумієш, у мене нема впевненості. Ну, от про Єрмака ж, да, всі говорять і вбачають те, що він людина, яка працює на Криму. Ну, слушай, ну это Ми опять, не знаємо, опять слова. це да. слова. Это Да? слова, да. Але, ну, от вчора, не можна говорити. Не, вчера, сегодня и завтра все будет одно и то же у нас, потому что... Ну, я про того, що ніби влада починає робити якісь кроки такі, ну, правильні. І, ну, тобто Ну, я смотри, визнаю, коли закрытие вони каналов правильні. Медведчука – это Да. то, что должен был Порошенко сделать в 2014 году, и до речи, тогда бы точно он почти 100% переизбрался бы, даже для самого смысл был. Вместо этого какие-то непонятные терки, и в итоге они же его и закопали фактически с антирейтингом. Ну, так. Ну. І от робляться якісь правильні речі, там закриття каналів, да?
І тут же, ну от чому у ЕТР забирають фінансування? Ну, И на такие сейчас я не хочу об этом долгие сейчас часы. Ну, говорить. Я думаю, что это все решится, но опять это довольно-таки стыдно, что все это происходит. Да, что Ну да, і ти нет не розумієш последовательности. взагалі. Ти Да. розумієш одне, що ворогів достатньо і на Это доволі уж високому точно, рівні. это уж точно. На доволі Да. високому рівні. Тут же в Верховную Раду зайди, там е, такая сволочь так. порой просто откровенная, просто вражина сидит. І отут оця славнозвісна фраза «політична воля». Має бути політична воля сказати «фас». Дай бог бы, дай бог бы. У нас Але просто... ж ми ж чекаємо припинення війни. От що У нас, мені не подобається. знаешь, у нас очень много сил, энергии, слов уходит на борьбу внутри. Мы настолько Так. заняты друг другом, что грешным делом я иногда думаю, что вот Путину просто как инстинкт сработал, нервы не выдержали, он Крым хапанул. Вот если бы у него он был чуть поумней, вот, и не стал бы вот в этот момент это делать, да, то, зная, как стравливают украинских политиков и общество внутри, он бы с его деньгами нашел бы тут и таких, и таких, и таких, и таких, и таких. И в итоге эти люди страну бы сами могли военную власть разнести, и жертвы Майдана были бы, я не знаю, просто... Это сейчас уже... Ну, історія, да, такої справи, що... сейчас уже большинство, ну, активная часть общества, понятно, кто враг. А тогда заболтать любой вопрос можно было, понимаешь? Вот вплоть до того, что, я не знаю, Януковича выдать, например, и дать взяток кучу сюда. Вот у нас вопрос воды обсуждается, да? У нас было 6 правительств, по-моему, с 2014 года, и в каждом находился какой-нибудь министр или какой-нибудь советник или какой-нибудь замминистра, который из гуманитарных соображений нашим гражданам дать воды, хотя сам прекрасно знает, куда она пойдет, там, кто там энергопотребитель, да? Значит, людям, и у меня тут в студии люди озвучивали суммы, которые давали за то, чтобы воду вернуть в Крым. Значит, эту пропагандистскую кампанию тоже финансирует, понятно, кто. Не от просто там проснулся утром там глава правительства или министр и говорит, а не дать ли нам воду в Крым? И так смотрят. Вот у меня такое ощущение, что это просто какая-то, ну, мотивация какая-то есть здесь. И это ужасно наблюдать, когда мы в таких вопросах принципиальных не можем прийти. Ну, слава богу, президент сказал, все, воды не будет. И после этого даже выходит советник, да, из Крыма родом, не буду называть, советник главы ОП и говорит, а не дать ли нам воду? Ну, матерь Божия, ты работаешь в президентской организации, чисто президентский. Президент тебе сказал нет, и нет, ты вышла и сказал опять то же самое. Ну, що це таке? Ну, дивись, приклад з паспортами для молоді. Да? У нас молоді люди, які стали повнолітніми вже в окупації, не можуть просто отримати паспорт. Перший. Чому? Тому що якщо їх батьки не можуть виїхати, бо вони хворіють, вони колаборанти, да. Може, вони ватники, інші да. питання, значить, або у них відібрали паспорти, там багато чого було. І от молода людина виповнилося 18, таких дуже багато людей, ми про них теж знімаємо. Вони хочуть виїхати, їм не видає міграційна служба паспорти, вони залишаються тут просто бомжами, фактично, безхатченками з свідоцтвом про народження. І от що тут цікаво, що ще 1,5 роки назад, в лютому 2020 року, і президент, і пан Аваков зробили публічну заяву, що це неприпустимо і треба спростити цю процедуру. Дали доручення своїм службам. І от вже скільки... Це дуже правильна ініціатива. Я про те і кажу, що і воля ніби є політична, а фактично нічого не произошло. Фактично нічого не відбулося. Ніяких змін не внеслося. Значит, это, наверное, один из самых больших грехов нашей власти, что много правильных вещей говорится, а потом смотришь, ну вот все же вы сказали уже, ну вот все сказали уже. И уже все эти 7 лет я наблюдаю за ними, все говорят правильные вещи. Потом начинаешь проверять, сделано, не сделано, выяснить. И главное, непонятна причина. Там, я уверен, что решение этого вопроса стоит 5 минут. 5 минут и штамп, все. А за цей час, от тепер страшне, на Донбасі видали 600 тисяч паспортів російських. Ти розумієш? Ми нашим дітям народженим, це свідоцтвом про народження в Україні, Проблеми це нерішаємих, да. Ми не вдаємо їм паспорт. Про що ми? Про яку ми деокупацію сподіваємося? Яким чином, якщо Крим весь паспортизований Росією? Ну от настає цей унікальний момент, да? Чудовий там, вмер Путін чи якась інша нагода, вікно можливостей. Ми приходимо, якийсь там, не знаю, аналог Путіна, молодий аналог Путіна говорить, ну там же наші граждані. Там микрофончик немножко задевает прическу. Меня просят. І там якийсь молодий аналог Путіна говорить, ну там же наші граждані. І
І що, і як тоді досягати цього, якщо ми своїм не можемо, громадянам молодим? Це проблема, і тут же ж проблема все ж таки недолугості, да, якоїсь, оцих виконавців. Я сподіваюся, що це не свідома позиція. Слушай, это просто сказали, забыли. Да. Сколько раз можно, надо создавать все преференции це ж дуже свои. серйозні речі. Для людей это целая проблема, громадная проблема. І для України це тактика повернення Криму. Бо коли молоді люди будуть сюди активно виїжджати і нести оцю свіжу хвилю. Вот она и должна быть крымская платформа-то про что? Она должна быть про то, что не надо слов нам говорить, это наши люди, там, надо их водой напоить, не надо никакой водой поить. Сделайте так, чтобы они полноценными гражданами в своей стране себя чувствовали, чтобы они сюда спокойно въезжали, спокойно учились, спокойно женились, спокойно там что угодно, да? Це, в принципі, чтобы они понимали, что это их страна. Елементарні речі. Потому что, на самом деле, знаешь, вот мы все живем в таком полурозовом мирке, а завтра русские могут просто перекрыть перешейк, и все. И все. Так. А надо так, чтобы и даже электронным образом можно было паспорт получить, чтобы передать, можно делать сервисы такие. Делают всякие ДИИ и так далее. Сделайте сервис, когда человек рождается, его могут зарегистрировать онлайн по украинскому закону, чтобы не светиться лишний раз, чтобы это было все засекречено. Но люди должны себя чувствовать. Да, мы в оккупации, но наша страна нас помнит, она нас не забыла. И у меня есть европейский паспорт. И вот у меня ребеночек родился, а он уже гражданин будущего Евросоюза. Понимаешь? И этим ватникам соседу говорит, ну что ты там своей курицей двуглавой, куда, в Турцию нельзя летать тебе? Да, вот и все. Так и має бути. Ой, Наташа, спасибо, что пришла. Приходи почаще. Ты очень интересный человек, позитивный, добрый, ясный. И побольше бы таких людей. И, наверное, жизнь у нас совершенно... И футболочка у тебя красивая. Да, не підкоряйся загарбнику. Да. Спасибо, что смотрели этот эфир с прекрасным человеком. Вообще мы стараемся приглашать таких людей, за которых не стыдно. Вот перед нашей аудиторией. А наша аудитория, она благодарная, и она очень такая надежная. И спасибо всем, кто подписывается на нас в Патреоне. Чем больше людей там будет, тем проще нам будет делать нашу работу для вас, опять же, и для освобождения Крыма. Как сказал президент Зеленский, используя мою фразу 2014 года, за что я совершенно не зло, даже и рад. Вот, и благодарен Крым, Сербия стала Джак. Крым будет вильным, сказал президент Украины. И любой из нас подпишется под этим словом. Спасибо, что смотрите АТР, делайте это и дальше. До новых встреч.